більше якраз про збройні перспективи України, як не дивно, розпитає Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, радий вас вітати. Добрий ранок. Як ви себе почуваєте? Вітаю. Все чудово. Чудово, це добре, бо ковід ходить, бачите. А пане Олександре, якщо говорити про успішні приклади розвитку власного виробництва зброї, зазвичай називають, ну звісно, дрони. Чи справді у нас ця галузь розвивається найкраще? Якщо так, то в чому причина такого успіху? Дрони розвиваються, і вони змінюють на сьогоднішній день, трансформують повністю поле бою. Я вам хочу сказати, нещодавно вийшла стаття, генерала Міллі, це колишній начальник об'єднаного комітету, колишній голова начальників об'єднаного комітету штабів американського, і він там чітко описує приклад України, російсько-української війни, як успішно Україна застосовує дрони, як наскільки вони змінюють поле бою, і що це майбутнє. Тобто це безумовно трансформація, яка доведена українським прикладом. І можна сказати, що Україна зараз в авангарді, на передовій застосування дронів, саме їх ефективного застосування, саме їх удосконалення, модернізації і, скажімо так, нанесення серйозних втрат противника. Тому що коли ми говоримо дуже часто про асиметричність, ось це і є приклад асиметричності, коли ми робимо ставку на ті технології, які можуть переважати над ворогом і демонструвати нашу перевагу. Це важливо. Що стосується виробництва дронів, Україна здійснила значний прогрес. Якщо в 2022 році питання з виробництва тих же дронів різних, камікадзе чи подібних, стояло про те, що може вироблятися там близько 10 на місяць, то зараз це вже питання від 100 на місяць і більше. Тобто це настільки, наскільки був здійснений прогрес по деяким показникам в 10 разів і більше. Можу сказати, що статистика, яка підтверджена, яку озвучував президент України Володимир Зеленський, що станом на липень і за липень Україна застосувала більше дронів для ударів по території Росії, для так званих діпстрайків, ніж це зробила Росія. За підрахунками Forbes, Україна застосувала 520, Росія 426, і українські удари були ефективніші. А це все українське виробництво. Все, що наноситься, всі удари по території Росії, по їхніх військових об'єктах, це українське виробництво. Те, що зараз фактично там сіє паніку серед ворога і наносить йому втрати, це от якраз українського виробництва. Чому так сталося? Сталося так тому, що це дало можливість багатьом приватним підприємцям і ініціативам бізнесу переорієнтуватися. Адже багато дронів – це технології так званого подвійного призначення. І, грубо кажучи, якщо ви спеціалізувались на виробництві чогось для сільського господарства, там для моніторингу полів, оцінки ситуації і так далі, то принаймні у вас вже є навики, що таке планер, як він полетить, що для цього потрібно. І відповідно вже легше тут працювати. Чи якщо працювали з дронами інших типів, то теж легше. Далі вони вдосконалювались. Зараз Україна вже має, в принципі, запатентовані деякі рішення і технології, які стосуються дуже таких, ну, найчутливіші речі в цьому застосуванні саме військових дронів. Це зв'язок і системи наведення. Дуже часто. І от в цих питаннях, найважливіших, найчутливіших, Україна вже має так само певні прогреси. І це, до речі, простимулювало розвиток високих технологій. Це дозволило і галузі IT, яка зрозуміла, що спочатку повномасштабної агресії десь стала менше отримувати замовлень з інших галузей економіки. Але от сектору якраз оборонної промисловості дозволило переорієнтуватись, почати працювати, освоювати цю галузь. І ми вже маємо певні успіхи, які, я думаю, в майбутньому можна буде в тому числі експортувати по закінченню війни, отримувати з цього доходи і, в принципі, розвивати цю галузь подальшому і робити користь для всієї національної економіки. Так, пане Олександре, і ще на підтвердження ваших слів, буквально напередодні Сергій Услендер, відомий нашим глядачам, і нам з вами воєнний журналіст ізраїльський, розповів, що в ізраїльській армії вже створюються дронові підрозділи і навчаються люди для цього. І це ще раз показує, що Україна в цьому сенсі була попереду всіх. От лише в мене запитання, от дрони потрібні різні, і морські, і розвідувальні, і FPV, і там дальнього радіусу дії, так? А от чи знаті українські виробники от зараз вже
повністю забезпечити нашу армію усіма цими типами дронів? І скільки на це може піти часу? Працюють над тим, щоб це зробити. Я можу сказати, що під те оборонне замовлення, яке виділяється, і потреби Збройних сил України, виробники дуже, ну так скажемо, суттєво підлаштовуються, так і має бути. Тут ринок має йти за замовленням. Тобто, коли ми говоримо про оборонні технології, це так працює. Ви маєте відчувати і маєте комунікувати з військовими, розуміти, що їм потрібно, що вони готуються застосувати і запропонувати як найкраще рішення для того, щоб ефективніше протидіяти ворогові. В принципі, зараз це і відбувається. Що стосується загалом тих об'ємів оборонного замовлення, які є, ну конкурс великий. Дуже багато є представників, які пропонують, які у нас є відкрита, скажімо так, комунікація з цього приводу безпосередньо з Генеральним штабом Збройних сил. Вони до цього відкриті, вони підтримують, скажімо так, розвиток інноваційно-технічної галузі. Про це говорив неодноразово безпосередньо головнокомандувач Збройних сил України Сирський. Є профільний заступник у головнокомандувача полковник Лебеденко, який якраз займається інноваційно технічним прогресом і впровадженням рішень. І питань є багато, до них звертаються, з ними комунікують. І, в принципі, ринок на сьогоднішній день український, основні базові потреби Збройних сил України і Сил оборони України здатен забезпечити. Є конкуренція, я можу сказати, що ми теж повинні розуміти, що західні компанії і виробники, вони стежать за тим, що відбувається, вони прекрасно усвідомлюють, як трансформується поле бою і як нові технології відіграють в ньому роль, зокрема дрони. І тому вони теж пропонують певні софти, програми, розробки і рішення для того, щоб ну, запропонувати, скажімо там, свої моделі. Тому тут є конкуренція, але в даному випадку це добре, тому що вона підштовхує наших виробників ставати ще кращими, пропонувати ще більш дієві, ефективні інноваційні рішення. Пане Олександре, у нас буквально півтори хвилини залишається. І як ви оцінюєте взагалі перспективи, в яких нам ну, дуже зараз потрібно наша власна зброя в умовах, коли не всією партнерською зброєю ми можемо бити туди, куди нам потрібно? І особливо, коли зараз відкрилися певні нові керунки, так, нові напрямки, як ви оцінюєте, чи вдасться Україні підтягнути свою військову промисловість для того, щоб закрити цю потребу? А що стосується підтягування промисловості, цей процес буде тривати. Я вам скажу, що це завдання для нас на короткострокову, середньострокову, довгострокову ціль. Ми маємо для себе раз і назавжди зрозуміти, що оборонно-промисловий комплекс – це дуже технологічний сектор і military tech, і defense technology в українській економіці на майбутнє. Вони мають бути локомотивом української економіки так чи інакше, бо це галузі, які тягнуть за собою багато суміжних галузей. І тому я думаю, що зараз виділення пріоритетом для держави – це є. Президент України постійно на ставках Верховного Головнокомандувача і не тільки наголошує на цих речах, що цьому має бути наданий пріоритет. Тому я думаю, що незабаром нас чекають дуже цікаві рішення по ракетній програмі і не тільки. Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час. Шкода, що його так мало. І я би хотів поговорити з вами більш конкретно про військові перспективи. Можливо, ми поговоримо про це у рубриці «Акцент». Ми поговоримо добре, про це з вами за кадром. Домовились. Дякую вам. Гарного дня. Дякую. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був у нас на зв'язку.